цього тижня у батьківському чаті обговорювали, чи варто лікувати молочні зуби. Молочні зуби потрібно лікувати одразу, тому що потім є проблеми із тим, щоб дитина розмовляла гарно, і потім інші вже немолочні зуби, які розвиваються, вони мають ті самі проблеми і навіть гірші. Так, да, обов'язково. Інфекція розпространюється. Да. Потрібно лікувати, і це все дуже просто пояснити. Чому? Тому що під молочними зубами у нас мають прорости постійні. Якщо раніше часу у нас вилетить молочний зуб, тому є дуже велика вирогідність тому, що постійний зуб він може рости не в правильному напрямку. Або якщо дуже швидко видалити молочний зуб, то може бути травматизація самого зачатка постійного зубу. Тобто це все несе дуже великі функціональні ортодонтичні наслідки. А взагалі лікувати потрібно, по-перше, це навіть і естетика, і функціональність, тому що дитині потрібно добре пережовувати їжу, а дочекатися постійних зубів і не пережовувати – це якось неправильно. Вже двох ми віднянчили, не стикалися дуже з цим. Ми чули про таку проблему порчення молочних зубок, але ми також нею не користувалися, тому щось радити. Знаємо досвід того, що серебрували, нічого не допомогло, ще гірше зробило нашим друзям. Тому якісь такі, скажімо так, нету питання, ми його не рішаємо. У нас проблем просто такої не було, тому ми лічного питання не маємо. Спочатку треба порадити з лікарем. Якщо лікар скаже, що необхідно, якщо є користь для того, щоб лікувати зуби. Хоча молочні, я не знаю, напевно, може і не треба. Але треба з лікарями. Лікарі можуть сказати точно, потрібно чи не потрібно. Тимчасові зубчики потрібно лікувати. До цих пір ходить просто-напросто серед батьків, що там немає нерва. Будь-який орган, який росте, який розвивається, він супроводжується нервовим волокном, супроводжується кровоносними судинами. Точно так само молочні зубчики можуть боліти, точно так само нерідко бачать, можливо, бачать в місті діти і підпухають, і гнійні запалення, які супроводжуються високою температурою. Тобто запускати в будь-якому випадку це не треба. Нелікування молочних зубів може привести до того, що буде карість виникати або ще якісь захворювання і на самих зубах, тобто на постійних, і знову ж таки періостіти, флюси. По останнім даним, карієс контагіозний, тобто мається на увазі, що він передається. Починається змінний прикус 5,5-6 років, починають рости постоянні зубчики, вони в цьому запальному процесі ростуть, знову ж таки, на постоянних зубчиках може також розвиватися карієс. Тут треба ставити просто на вагу наше фізичне здоров'я ротової порожнини і психоемоційний стан дитини. Тобто, якщо там малесенька точечка, ми зараз цю дитину прив'яжемо, допустимо, там, чи будемо утримувати, насильно проти її волі лікувати, це дитині не сподобається, в майбутньому просто-напросто може з'являтися ще більші проблеми, і дитина не буде, вона буде рости, але рот не буде відкривати просто-напросто стоматолога.